Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 18 січня. В студії працює Олександра Балох. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Прибрати за мільйони. Яка ціна за місто без снігу? Відзвітували реалізація основних напрямків роботи Держгеокадастру. Допомога від держави. Чи оформлюють субсидії на Тячівщині? Червене вино 2018. У Мукачеві підбили підсумки фестивалю. Шлюб за добу. Як одружитися за 24 години? Рада ухвалила закон про реінтеграцію Донбасу. Згідно із текстом, до тимчасово окупованих Росією території у Донецькій та Луганській областях входять земля, річки, озера, внутрішньоморські води, надра та повітряний простір над цими територіями. Закон надає повноваження Збройним силам України та іншим державним підрозділам реалізовувати заходи, спрямовані на відсіч російської збройної агресії, керуючись 51 статтею Статуту ООН. Межі окупованих територій у цих областях визначаються президентом за поданням Міністерства оборони, підготовленим на основі пропозицій Генштабу Збройних сил України. Наголошується, що тимчасова окупація Російською Федерацією території України незалежно від її тривалості є незаконною і не створює для Російської Федерації жодних територіальних прав. Закон визначає, що Україна визнаватиме лише два документи, які видаються на окупованій території – свідоцтва про народження і про смерть. За громадянами України зберігається право власності на окупованих територіях. У законі, зокрема, увага приділяється запровадженню воєнного стану у випадку його введення, координацію і контроль на окупованій території Донецької та Луганської областей здійснює об'єднаний оперативний штат Збройних сил України за керівництва Генштабу. Закон набирає чинності із дня наступного за днем його опублікування. За відповідне рішення у Верховній Раді проголосували 280 народних депутатів. Депутати Верховної Ради відмовились вносити до порядку денного президентський законопроект про Вищий антикорупційний суд. За відповідне рішення проголосували лише 183 народні обранці при необхідних 226. Як відомо, 22 грудня проект закону про Вищий антикорупційний суд від президента Петра Порошенка зареєструвало у Верховній Раді. Також у парламенті зареєстровані ще 4 альтернативні законопроекти від депутатів. Раніше повідомлялося, що низка міжнародних партнерів України виступили із жорстким вимогами до Києва через президентський законопроект. Антикорупційним повинен бути кожен суд України. Про це заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко. Каже, зараз люди не можуть знайти правди у судах, щоб там не казав президент про реформи. Народний депутат зазначив також, що наразі жоден суд не зможе подолати корупцію. Далі у сюжеті. Подолати корупцію неможливо без подолання бідності, заявив Олег Ляшко. Лідер радикальної партії впевнений, що створення антикорупційного суду не вплине на покращення рівня життя українців. Крім того, не вирішить проблему корупції. Політик вважає, що антикорупційним повинен бути кожен суд України – від районного до Верховного. У нас в усіх інших судах люди правди знайти не можуть, незважаючи на заяви президента Порошенка про чесну судову реформу, якої насправді немає. Усі ці так звані судові реформи переслідують одну мету – підпорядкувати судову гілку влади президенту, для того, щоб потім малювати йому результат на виборах. Наша позиція дуже проста – переобрати всіх суддів і прокурорів, всіх до одного, набрати нових людей і створити повністю антикорупційну судову систему. Не якийсь окремий антикорупційний суд, тим більше керований зовні. Народний депутат зазначив, що жоден суд не зможе подолати корупцію, адже вона має глибокі причини. Причини корупції – дві – бідність і друга – несправедливість і безправ'я. Для того, щоб подолати бідність, ми пропонуємо план робочі місця, зарплати, підвищення доходів українців, розвиток національної економіки. Для того, щоб подолати безправ'я і несправедливість, яка є, переобрання всіх до одного суддів. Нові суди, нові прокурори, нова вся судова система, а не написана в адміністрації президента чи десь по закордонах. Оце і буде реальною боротьбою з корупцією. А коли в нас 70% громадян на субсидіях по ЖКХ, 90% громадян хліб без води, без масла їдять, і то на хліб ще не вистачає. Про яке подолання корупції ми можемо говорити? Коли ця корупція не тільки вверху, а до самого низу. Що, в районах не дерибанять землю чи комунальне майно? Чи хабарі не беруть, не дають і так далі? Тому подолання корупції – це в першу чергу подолання бідності.
В Угорщині затримали нелегалів, які прилетіли на українському кукурудзянику. Там уже почали розслідування справи про нелегальне перевезення мігрантів. Легкомоторний літак Ан-2 приземлився на полі поблизу кордону з Україною. Помітили його випадково, повідомляють на сайті угорської поліції. Літак стояв покинутим у полі. Пізніше виявилось, що у судні навіть немає мотора. Після цього організували пошуки пасажирів та екіпажу. У результаті правоохоронцям таки вдалося затримати 11 чоловіків, 8 в'єтнамців та 3 громадян Афганістану. Один із них відразу після затримання написав заяву про притулок. Власником Ан-2 виявився житель Донецької Авдіївки. Прокуратура області спільно зі слідчим відділом управління Служби безпеки України в Закарпатській області повідомили про підозру старшому державному інспектору відділу митного оформлення номер 5 Косино митного поста Лужанка Закарпатської митниці ДФС у вчиненні ним кримінального правопорушення. Йдеться про ситуацію, коли 12 січня 2018 року автомобіль марки Mercedes Sprinter проїхав у напрямку виїзду з України по смузі руху «Зелений коридор», де угорські правоохоронці виявили та вилучили більше ніж 800 кілограмів бурштину. У Мукачеві готові були викласти понад 12 мільйонів гривень на прибирання міста від снігу. Згідно з інформацією, що опублікована на порталі «Прозоро», ММКП ремонтно-будівельне управління оголосило закупівлі за процедурою «Відкриті торги». Проте після перевірки Держаудитслужбою сума суттєво зменшилась майже у 3 рази. Деталі із цієї теми розкаже Євгеній Пасічник. Більшу половину зими Мукачева, як і більшість території області, було без снігу. І ось днями він випав. Якщо центральні вулиці ще більш-менш прибрані, то околиці міста та спальні райони комунальники, за словами людей, чомусь уминають. Я не бачила, щоб чистили. Чесно кажучи вам, не бачила. Не дуже, бо я позавчора впала. Місцеві кажуть, зараз на таких дорогах легко впасти та травмуватися. Сьогодні воно вже гололід, та вже нічого вроді. Машина не ходить, трактора не ходять, нічого не ходить. Нічого не підсипають, ніякого. Нивідко не підсипають. Воно всюди таке, гололід і всюди. Обурені люди також і станом тротуарів у місті. Сьогодні стали свидетелями очень неприятной ситуации. На тротуаре по улице Духновича подскользнулся мужчина, получив черепно-мозговую травму. Все время, что ехала скорая, пытались остановить кровь, но это удавалось с трудом. Благо, что улица проходная и вокруг было много людей, иначе мужчина, который сам не мог подняться, просто истек бы кровью. Отмечу, что весь тротуар по улице Духновича как каток, и это проходная улица, ведущая в центр. У меня вопрос, сколько еще нужно разбитых голов и поломанных конечностей, щоб тротуари були пригодні для пішоходів. Також ми намагалися поспілкуватися з начальником ремонтно-будівельного управління в місті Мукачеві. Проте, посилаючись на власну зайнятість, зустрітися із нами він не зміг. Чиновники ж у свою чергу звітують. До прибирання в місті залучено 63 працівники РБУ та 9 одиниць техніки. На сайті «Прозоро» ми знайшли інформацію, що ремонтно-будівельне управління мало намір укласти договір про надання послуг з прибирання снігу в Мукачеві. Очікувана вартість була, увага, 12 499 тисяч 96 гривень 77 копійок. Було встановлено порушення даної процедури. Нами направлено було рекомендації, але станом на зараз ми ще відповіді від них не отримали. Завжди здійснюється аналіз інформації. Дана інформація, вона є всім доступною, є публічною, так? Значить, зокрема, нами було встановлено, що ремонтно-будівельним управлінням не було розміщено річний план закупівель, в якому було передбачено проведення даної процедури. Також до оцінки були допущені учасники тендерні пропозиції, яких не відповідають умовам тендерної документації. На підставі оцих всіх порушень було направлено рекомендації щодо їх усунення. На сайті «Прозоро» йдеться, пропозиції переможця не відповідають кваліфікаційним критеріям та вимогам тендерної документації, розміщеної в електронній системі публічних закупівель «Прозоро». Був оголошений і наступний тендер на послуги з прибирання снігу та послуги щодо благоустрою територій на період з 22 січня по квітень. Очікувана вартість – 4 мільйони 200 тисяч 332 гривні. Переможцем стало теж підприємство, яке попередньо могло виграти тендер з прибирання снігу на більше як 12 мільйонів. До речі,
зареєстроване це підприємство у Львівській області, місто Стрий. Нагадаємо, саме підприємства з Львівської області вигравали і тендери на освітлення об'єктів у місті, в тому числі і ратуші. Зараз це підприємство прибиратиме сніг за майже 4,5 мільйони гривень. Жителі міста, які і є платниками податків, мають право знати, куди та як витрачаються їхні кошти. Чи раціонально висновки робити вам? Грудневий паводок завдав Закарпаттю збитків на 86 мільйонів гривень. Про це повідомляють у прес-службі Закарпатської ОДА. Область звертається в Кабмін із проханням виділити із резервного фонду державного бюджету кошти на ліквідацію наслідків стихії. Загалом від стихії постраждали 67 населених пунктів у 14 адміністративно-територіальних одиницях Закарпаття. Найбільшого удару зазнали Іршавський, Тячівський, Виноградівський, Міжгірський та Мукачівський райони. В Ужгороді заступник начальника головного управління Держгеокадастру Закарпаття Василь Якубець відзвітував про реалізацію основних напрямків роботи відомства. Актуальними питаннями на зустрічі із журналістами були виділення ділянок учасникам АТО та продаж права власності на оренду землі, а також її початкова вартість. Більше про це у наступному нашому сюжеті. Торік учасникам АТО Держгеокадастр Закарпаття видав 573 накази на отримання земельних ділянок, з яких майже 200 на розробку документації землеустрою. Ще майже 400 на передачу ділянки у власність. Втім, більше сотні атовців не отримали погодження від органів місцевого самоврядування. Василь Якубець каже, така ситуація майже у кожному районі області. Основними причинами відмови органів місцевого самоврядування – це є невідповідність містобудівній документації, або дана земельна ділянка знаходиться, як використовується сільськими радами як громадське пасовище, або земельна ділянка знаходиться на землях пайового фонду, або землях лісового фонду. Крім того, через відмови у погодженні органами місцевого самоврядування зривається план продажу права оренди земель сільськогосподарського призначення. Управлінням Держгеокадастру, який готує та проводить відповідні аукціони, для цього було погоджено майже 280 гектарів на квартал. Це на період 2017-2018 років. Як запевняє заступник відомства Василь Якубець, через відмову сільрада втрачає біля 300 тисяч гривень на рік. Ну, прикладом була зараз у нас Добробратівська сільська рада, де 70 гектарів практично заростають вже такими деревами по 2-3 метри. І я сам виїжджав на цю сільську раду, спілкувався з сільським головою. Виїжджали наші юристи, роз'яснювали, що це йде тільки, продається право оренди і терміном тільки на 7 років. При цьому минулого року Держгеокадастр зміг продати дозволи на право оренди 8 ділянок загальною площею 111 гектарів, що дозволяє поповнювати бюджет на 165 тисяч гривень щороку. Також на перший квартал відомство встановило, що початкова вартість оренди землі від 125 гектарів становитиме від 260 тисяч гривень на рік. Побільшало на майже 10 тисяч заявників на отримання субсидій у Тячівському районі за минулий рік. А у порівнянні з 2015 роком кількість субсидіантів зросла у 4 рази. І це тільки у 24 населених пунктах району, які обслуговує Тячівське управління соціального захисту населення без Дубівського куща. Паралельно ж побільшало і відмов у наданні допомоги від держави. Детальніше про субсидіювання жителів Тячівщини у наступному сюжеті. Більше 24 тисяч жителів Тячівщини скористалися субсидіями у 2017 році. Такі дані озвучили у Тячівському управлінні соцзахисту населення, який обслуговує понад 30 тисяч громадян 24 населених пунктів району. І це без Дубівського куща, на обліку якого ще 15 сіл та селищ. Отримую субсидію на 1500 гривень. Ми двоє там із жінкою, ну, так що пенсіонери і... Так то є велика допомога. Раніше давали 400, було з лишнім, а зараз нічого не помінялося, дочка не робить. Ми обоє жінку пенсіонери, нічого не помінялося. А субсидія у розмірі газу не цілих 180 з лишнім кубика. Ну і на електроенергію ще менше. Прошлий рік було 180, а зараз 126. 690 гривень. На газ. Все. На 100 кубиків газу. Все. А прошлий рік було на 200, а тепер познімали, та лише по на 100. Що?
Загалом на майже 10 тисяч громадян більше отримало субсидію у 2017 році проти 2016-го. А у порівнянні з 2015 роком кількість людей, які отримали допомогу від держави, зросла у 4 рази. Станом на сьогоднішній день, на 15 січня, можу сказати, що отримує субсидії на природній газ та електроенергію 14 900 сімей. Оброблено субсидії більше громадянам. Зміни у процедурі нарахування субсидій у поточному опалювальному сезоні проти минулого стосуються алгоритму розрахунку допомоги. При розрахунку субсидій включаються доходи за перший-другий квартал 2017 року. Змінився прожитковий мінімум для працездатної особи, яка ніде не працює. Змінилися норми на газопостачання до плити та водонагрівача і для опалення. Збільшився прожитковий мінімум на працездатну особу в розмірі двох прожиткових мінімумів 1624 помножити на 2 і на 6 місяців на 2 квартали. При розрахунку субсидії, якщо сім'я складається з 4 працездатних осіб, які ніде не працюють, субсидія їм на опалювальний період, на жаль, не виходить. Це одна із причин збільшення кількості відмов у отриманні допомоги від держави. Крім того, у зв'язку із некоректними даними стосовно місця реєстрації, яке не співпадає з адресою проживання, із заборгованістю сплати комунальних послуг та приховуванням покупок вартістю більше 50 тисяч гривень. Загалом понад 2 тисячам заявникам відмовлено у отриманні субсидії. Пільгами у 2017 році скористалися 11,5 тисяч жителів району. Допомагає хоч немножко. На растрати ребенка, на що надо, на памперси, на все таке, на молоко, на це ще хорошо. Тисячу з чим-то, і то і остаються. Постоянно дають, регулярно, але тільки те, що в цьому місяці трохи задержка. Було звернень за 2017 рік, 736 заяв звернень за новим призначенням пільгів. Діти війни було зроблено перерахунок автоматизовано, що скористалися на суму 7 мільйонів 400 тисяч, оплачено було пільг. Загалом за 2017 рік через Тячівське управління соцзахисту населення профінансовано субсидії на суму 152 мільйони гривень та 199 мільйонів пішло на виплату усіх видів державних соціальних допомог. На українсько-словацькому кордоні затримали «Мерседес», викрадений у Бельгії ще у 2016 році. Під час перевірки легкового автомобіля марки «Мерседес», який прибув зі Словаччини під керуванням громадянки Чехії, спрацювала база даних «Інтерпол». За цим фактом прикордонники вже проінформували представників Укрбюро, «Інтерполу» та Національної поліції. Після завершення необхідних процесуальних заходів транспортний засіб із пасажирами у супроводі слідчо-оперативної групи вибув до Москви Ужгородського відділку поліції для проведення подальших слідчих дій. «Укрзалізниця» планує збільшити вартість квитків на пасажирські перевезення на 20%. В компанії передбачають поетапну індексацію з 1 квітня і 1 жовтня по 10%. Як відомо, тарифи на перевезення пасажирів у внутрішньому сполученні не змінювалися і жовтні 2014-го в усіх типах вагонів, окрім вагонів СВ і «Інтерсіті Плюс». «Укрзалізниця» запустила сервіс купівлі квитків із пересадками. Про це повідомив виконувач обов'язків голови правління товариства Євген Кравцов. За його словами, це рішення набагато спростить пошуки придбання проїзних документів за складним маршрутом та пропонуватиме альтернативний варіант поїздки непрямим сполученням. Відтепер на сторінці резервування і придбання проїзних документів у випадку відсутності прямих квитків з'являється додаткова кнопка «Пошук маршрутів із пересадкою». Усі квитки пасажири зможуть оплатити однією сумою наприкінці замовлення. Вже традиційно після різдвяних свят очільник Мукачівської греко-католицької єпархії зустрічається із журналістами, аби підбити підсумки життя єпархії за минулий рік. Крім цього, владика Мілан вручив кращим журналістам та письменникам краю, які працюють у релігійній галузі, почесну нагороду – премію імені Михайла Лучкая. На зустрічі побували і наші журналісти, тому далі детальніше. Зустріч єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії владики Мілана з журналістами розпочалась по Різдвяному, а саме з колядування ансамблю із села Дубрівка Ужгородського району.
Такі зустрічі у стінах єпископської резиденції стали вже традиційними. Щороку владика підсумовує життя та діяльність єпархії за минулий рік. Так, у 2017 році Мукачівська греко-католицька єпархія святкувала 70-річчя від дня мученицької смерті блаженного Теодора Ромжі. Ми мали минулому році 70 років від мученицької смерті нашого блаженного священного мученика Теодора. Воно пройшло так не дуже, скажімо, торжественно якось, але були молитовні заходи, які зібрали багато людей, чи в Хусті, потім паломництво матері в молитві, яке пішком зробили ми з села Лавки, де останну таку торжественну літургію відслужив блажений Теодор Ромжа. Крім цього, Українська греко-католицька церква в минулому році втратила свого духовного наставника Любомира Гузара. Його на заході згадав владика Ніл, зачитавши декілька рядків мудрих роздумів патріарха-настоятеля щодо війни, зокрема на сході України. Ми зараз живемо в стані такої війни гібридної, і він каже прекрасні слова. Багато хто думає, що мир – то відсутність війни, але мир – це дещо більше. Мир – це добрі стосунки між людьми. Коли ми не брешемо один одному, не шукаємо вигоду, не бажаємо зла. Що ж до життя єпархії, то владика відмітив сумну статистику. Якщо до початку військових дій на Сході Мукачівській єпархії вдавалось збудувати в області щороку в середньому 15 церков, то в останні роки ця тенденція зменшилась. До прикладу, в минулому році з важкою соціально-економічною ситуацією вдалося освятити тільки 5 церков. Середньо перед війною 14-15 нових церков на рік відкривалося. Коли почала війна, було лише 6, цього року лише 5 церкові капліць, які були освячені. Це показує, хоча будується, на даний момент залишилося ще в будівництві 30, було 35, але це показує ten тяжкий стан економічний наших людей. Закінчили зустріч нагородженням премії імені Михайла Лучкая, авторам та журналістам, які трудились на ниві духовної історії Закарпаття. У Мукачеві з 9 до 14 січня проходив фестиваль «Червоне вино». Організатори підбивали підсумки заходу та визначалися із планами на наступний рік. Детальніше розкаже моя колега Яна Шершун. Фестиваль «Червоне вино» було започатковано ще в 1995 році. І, звичайно, за 23 роки свого існування він змінився, десь вдосконалився, а десь однаково потрібно допрацювати. Говорячи про найбільші досягнення, за останні роки організатори називають перенесення місця переведення заходу з центральної частини міста у парк. Якщо ти йдеш на вино, це вже ти прийняв рішення, що ти йдеш на вино, а не просто під центр міста. Дуже правильно сказала, що обрала центр міста фестиваль. Цьогоріч у фестивалі взяло участь більше 40 виноробів, а в середньому кожен будиночок продав біля 3000 літрів вина. Щодо кількості відвідувачів, то організатори кажуть, що вона рекордна. За ці 6 днів, що в Мукачеві відбувався фестиваль, по попередній даних, близько 120 тисяч, може більше відвідувачів було. На жаль, там буде щастя, не можна точно відрахувати. Поговорили на зустрічі і про переможців фестивалю. Дегустаційна комісія ще в неділю назвала їхні імена: Василь Анталовський, Карл Шош, Василь Паук та Руслан Орос. Голова спілки приватних виноградарів та виноробів Закарпаття Олександр Ковач наголосив на прозорості конкурсу та якості продукту. Тут все прозоро, чесно, і виграють справді ті, хто цього достоїть. Дуже приємно, що всі номінанти – це червоні, сухі, натуральні вина. Цього року на фестивалі була окремо облаштована фудзона, і всі охочі мали змогу посмакувати як традиційними для наших фестивалів шашликами, так і іншими продуктами закарпатських виробників – сирами, медом та іншими. Щодо статистичної інформації, скільки чого з'їли, скільки чого випили, то наразі вона відсутня. З приводу планів на наступний рік. Я буду настоювати до останнього, що це був плавний ход, тому що це специфічне вино, і не всі мають брати участь у винних фестивалях. Загалом організатори задоволені і переконані, що червоне вино – найкращий винний фестиваль в Україні. Єдине, на що б хотілося звернути увагу. Паралельно з Мукачевом аналогічний захід проходив в Ужгороді, в якому участь підприємці та винороби брали безкоштовно. Дві масштабні події на відстані 40 кілометрів, одна від одної – це добре. Проте у нас чомусь у новорічно-різдвяний період у краї загалом і в Мукачеві, зокрема, не проходить абсолютно нічого.
Практично більше нічого в Мукачі немає. На Новий рік практично центр пустий. Я ще називаю, що у нас комендантський час у нашому місті, тому що в 7 годин, 8 годин нічого немає. На святий вечір, на Різдвяні свята нічого немає у нас у місті Мукачеві. Дуже багато говорять тепер, у нас мільйон туристів, настільки туристів було. Не було тих туристів, не вірте тому, тому що то туристи не наші. До нас доїхати у Закарпаття, у місто Мукачево не можна. Поїзд 13-й відмінили, 99-й поїзд відмінили, 29-й поїзд їде через день. У наших наступних випусках новин ми розкажемо більше про туристичний сезон 2017. Познайомились, закохались, одружились. Швидко і без зайвих клопотів вже близько року кожна пара Ужгорода, Тячева, вже й Мукачева може узаконити свій шлюб у рамках пілотного проекту Міністерства юстиції в Закарпатській області «Шлюб за добу». Уперше такою процедурою скористалися мукачевські наречені. Церемонія відбулася у лицарській залі історичного музею «Замок Паланок». Чули, хвилюючи так, від молодят один одному і мої колеги, тож далі більше. Ще недавно українським молодятам і не снилося, що оформити шлюб можна лише за один день і без зайвої бюрократії. Сьогодні ж цією послугою може скористатися кожен бажаючий. Все, що потрібно зробити – звернутися до спеціального організатора державної реєстрації, подати паспорти та відповідну заяву, обрати зручний час, дату і місце проведення церемонії. Вперше в історії нашого міста скористалася такою процедурою і мукачівська пара. Наше нововведення стало для вас зручним, хорошим. Ну, я думаю, якщо ви скористалися ним, то вам все сподобається. Будьте здорові, будьте щасливі. Перша урочиста церемонія шлюбу за добу відбулася у лицарській залі Мукачівського замку Паланок. І якщо для кожної пари хвилювання в день одруження є звичною емоцією, то ці молодята змусили понервувати ще й всіх рідних та гостей. Адже повідомили про рішення одружитися за 4 дні до офіційної реєстрації. Ну, емоції просто зашкалюють, тому що весілля зробити з 24 години, ну, скажімо так, розпись, але весілля теж за 4 дні було просто, ну, екстрему не відбавиш. Ну, нам того якраз не хватало, тому ми скористалися такою нагодою. Ми весілля планували, щоб то буде літом, то буде природа, але настільки діти подивилися в інтернеті «Шлюб за добу», пілотний проект Міністерства юстиції України. І просто нас поставили перед фактом, що ми вже все записали, у середу ми маємося одружувати. Узаконюють шлюби в Мукачівському замку Паланок молодята досить часто. А от саме у лицарській залі шлюб за добу – це вперше. За словами організаторів, підготували особливу залу для особливої церемонії. Постійно, коли маєш справу з якоюсь новою справою, то треба ознайомитися ретельно, узнати, як проходить цей обряд. Я думаю, сьогодні якби люди вже більш детальніше про це узнають. І я думаю, що із лютого місяця ми вже почнемо повним ходом. Дуже приємно, що місцем для заключення шлюба за добу був вибраний саме історичний замок Паланок. І не просто історичний замок Паланок, а цей рицарський зал. Ну, якщо буде необхідність збільшення цих місць, то ми готові продовжити це далі. І я хочу сказати, що в майбутньому у ратуші це буде відбуватися, тому що історично всі шлюби заключалися у міській раді, в мерії. І коли буде збудований новий ЦНАП, то всі ці процедури будуть відбуватися саме там. За словами представників Головного територіального управління юстиції у Закарпатській області, пілотний проект «Шлюб за добу» реалізується в нашому краї з лютого минулого року. Наразі він діє в Ужгороді, Тячеві та Мукачеві. В майбутньому проект планують розширювати по всіх містах області. Всі пари, які зверталися у Мукачевський міський відділ реєстрації актів цивільного стану із заявами, проханнями або питаннями щодо укладення шлюбу, їм всім пропонувалося, що з січня цього року вже реалізується цей пілотний проект. Хто мав бажання, хто мав намір, той скористався. І це от наші молодята перші. Ми дуже сподіваємося, що цей пілотний проект отримає схвальні відгуки і у місті Мукачеві, і в Мукачевському районі. І буде багато бажаючих молодят, які зареєструють свій шлюб саме в рамках цього пілотного проекту. І я думаю, що ми його будемо розширювати. Якщо буде така потреба, буде така необхідність, і згодом
в Закарпатській області, в будь-якому місті можна буде укласти такий шлюб. Тож, як вказано на сайті Міністерства юстиції України, для державної реєстрації шлюбу потрібно лише ваше кохання, а про документи за вас подбають. Сторічний ювілей днями відсвяткувала жителька Середньоводяного Аксенія Мігалі. У свій день народження у сімейному колі згадувала прожиті роки. Рідні та близькі зі сльозами на очах вітали іменинницю та були щедрими на дарунки та теплі слова. Про життєві спогади, розмови та емоції, які вирували на святі, далі у сюжеті. Свій сторічний ювілей пані Аксенія зустрічає у дружньому родинному колі. Родина велика, адже у жінки 5 дітей та 14 онуків та правнуків. У такий святковий день іменинниця згадує про жите життя. 16 років вийшла заміж. Разом з чоловіком усе життя працювала. Я у колгоспі, він на лісоповалі. Коли чоловіка не стало, залишилась сама з дітьми. Заробляла також тим, що ткала та пряла килими та ковдри. Деякі вироби пані Аксенії зберігаються вдома і по сьогоднішній день, розповідає син Іван. Розповідає також, що їхня родина усе життя прожила в Середньому Водяному і згадує ті роки із сльозами на очах. Він працював все время, як раніше раз говорили, в полоні працював. На заробітку? Лісоповал, в Карпатах. У нас же Карпати тут в основному і... Колгози, вони теж. Ну і ми вчили в школі, відповідно. Ну, молдавській школі. Молдавська школа. Сам пан Іван наразі проживає у Молдові, тому рідко бачиться з мамою. Проте іменинниця оточена увагою та турботою від дочки. Хоча пані Аксенія ще в змозі слідкувати за собою самотужки, увага дітей найменше, чим можуть віддячити за любов матері. Вона сама так, вона так, як кушає, ми їй робимо і принесемо. Кушати. Ну, така. І стираємо, і так. Тільки вона сама йде. Вона нічого не робить так, фізично. Тільки, що їй треба, на вулицю. Про добрий характер та щедрість бабусі розповідає правнучка. Наголошує на тому, що у свої 100 років прабабуся завжди вислухає, дасть цінну пораду і не відмовить у душевній розмові. Вона дуже добра. Змалку вона мене доглядала. Коли мама та бабуся були на роботі, коли приходимо до неї, вона завжди нам дає цукерки. На день народження пані Аксенія не лише отримала гарні подарунки, а й почула багато теплих слів та побажань на свою честь. Здоров'я, прожити ще 100 років. Не знаю, щось. Щоб вона була міцна, така весела. Аксенія Мігалі – перша ювілярка, яка у 2018 році відсвяткувала 100-річний ювілей. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі п'ятниці – дізнаєтеся далі. Європейські стандарти. Чи готові жителі маленького Тячева сортувати сміття за новими нормами? Водохреща – останнє свято різдвяного циклу. На цьому сьогодні я ставлю крапку. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі!